Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, вже з нами. Пані Юлі, вітаємо. Доброго дня. Отже, на міжнародному саміті миру одним із ключових питань була продовольча самобезпека. Учасники саміту погодилися, що не можна використовувати продовольчу безпеку як зброю, що необхідно захищати морські порти. А от як це тепер реалізувати на практиці? Ну, я почну з того, що абсолютно погоджуюсь з цитатою і з відчуттям президента відносно того, що це дійсно був історичний момент, і Україна прагне, потребує справедливого, довготривалого миру. І, власне, це і обговорилося продовж двох днів. 100 країн світу, міжнародні організації, представлення було майже всього світу. Латинська Америка, Азія, Африка, Тихоокеанський регіон, Австралія була, Північна Америка, Близький Схід. І не випадково саме три аспекти, три теми обговорювалися. Наша продовольча безпека, наша ядерна безпека, звільнення наших полонених і повернення депортованих. Ці три теми об'єднали всіх. І мені здається, що Україна зробила неможливе. Ми показали, що здатні в прямому сенсі об'єднати світ довкола питання миру в Україні. І цікаво, що всі дискусії, які відбувалися, показали, що в глобальному світі безпека, вона тісно переплетена, зв'язана з економікою і наслідками війни в Україні. Вони відчутні кожному куточку світу. І ви праві в тому, що зараз важливо зрушити ці питання, і дійсно майже всі країни погодились з тим, що треба захищати порти, треба розміновувати морські шляхи, треба забезпечувати нормальне функціонування для наших аграріїв, і треба вільно експортувати морськими шляхами. Тому, власне, це і було відображено в фінальному комуніке. І важливий підсумок цієї дискусії, що продовольча безпека, вона не може бути використана як зброя. Тому ми представили можливі подальші кроки і обговорили з учасниками, як ми будемо ці кроки реалізовувати. Тепер про продовольчу безпеку хотіла вас запитати. У саміті миру взяли участь представники країн з усіх частин світу. І от питання продовольчої безпеки передусім має хвилювати країни Африки, Азії, Латинської Америки. Адже у них значно зросли ціни на харчі через початок повномасштабної війни Росії проти України. Якою була їхня риторика щодо боротьби з агресором? Ви знаєте, вони всі погодились з тим, що війна, яку розпочала Росія, вона спричинила безпрецедентний стрибок міжнародних цін. І всі пам'ятають березень 22-го року. У мене на панелі, якраз на панельній дискусії, був присутній президент Гани, президент Кенії, які пам'ятають вартість цін на пшеницю, яка зросла до 450 доларів її за тонну. Це була весна 22-го року. Я, свого боку, теж поділилася відчуттями і рефлексією того, що відбувалося власне в Україні, коли дійсно для українських аграріїв це теж було великим шоком, тому що українські аграрії не могли продати пшеницю менше ніж за 100 доларів. Плюс до цього додалися заміновані землі, 10% ворних земель в Україні заміновано, і ще й не були обмежені можливості експортувати. Для країн глобального півдня експорт із України — це питання просто можливості запобігти голоду. Сомалі, Ємен, Нігерія, Судан, Ефіопія – країни, які за даними ООН якраз знаходяться в групі так званого високого ризику зростання голоду. І навіть незначні надходження українського збіжжя, вони глобально впливають на їх внутрішній ринок. У Сомалі, ну, до прикладу, у них глобальне споживання пшениці становить 700 тисяч тонн на рік. І коли Україна в рамках Grain from Ukraine ініціативи президента відправляє хоча б одне судно, 50 тисяч тонн, воно, по суті, годує місяць всю Україну. І якраз в рамках Grain from Ukraine ми змогли відправити, експортувати 9 суден загальним обсягом 200 тисяч тонн зерна. І це величезний вклад продовольчу безпеку світу, яку країни глобального півдня дуже добре відчувають і на чому системно наголошували і наголошують. Щодо ситуації з продовольчою безпекою в Україні, яка вона в принципі, от, особливо в умовах війни?
Я б сказала і підсумувала, що всі продовольчі системи України, вони зараз працюють стабільно. Ми достатньо виробляємо аграрної продукції для внутрішнього, так і для зовнішнього ринку. Більше 90% нашого внутрішнього споживання українців, внутрішнього споживання українців, вони забезпечуються внутрішнім виробництвом. І 2/3 агропродовольчого виробництва вже йдуть на експорт. Тому це, я вважаю, що підтвердження того, що загроз в частині продовольчої безпеки для України на сьогоднішній день немає. Хочеться згадати ті часи, коли ми говорили про зерновий коридор, потім в середині липня минулого року Росія вийшла з домовленостей, але Україна своїми силами забезпечила експорт зерна з чорноморських портів. Як він функціонує зараз з військовими? Ми безперечно говорили про те, що значна частина того, що стосується продовольства, це нейтральні води. І там Росія не ризикує поводитися зухвало. Що скажете ви з вашої позиції? Я скажу, що це спільна важлива перемога разом з партнерами, передусім завдяки Збройним силам України. Те, що ми змогли як держава відновити нормальне функціонування експорту продовольства з України. Морський коридор, який був створений альтернативно, він дав можливість скористатися 1700, мені здається, 37, остання була цифра. Це кількість суден, які вийшли з порту, і це приблизно 50 мільйонів тонн вантажів. Для порівняння, той коридор, про який ви згадували на початку, коли діяла Чорноморська зернова ініціатива, так звана, да, з українських морських портів, змогли вийти лише 13 суден. Ви розумієте, яка різниця, і якраз забезпечення його стабільного функціонування – це одна із умов продовольчої безпеки України. І глобальної продовольчої безпеки, про що ми з вами вже говорили. Ну і врешті тоді щодо цієї теми, на останнє, в середині червня аграрії одразу кількох областей півдня України почали жнива. Якими будуть наші експортні спроможності, перспективи вже в наступного сезону? Так, аграрії вже декількох областей, Миколаївська, Одеська область розпочали жнива на 2-3 тижні раніше, в першу чергу через погодні умови. І наш прогноз, він покращується в частині прогноз врожаю олійних і зернових. Ми спочатку прогнозували, що він буде на рівні 73 мільйони тонн, а на сьогоднішній день ми сподіваємося, що прогнозна цифра сьогоднішня – це 77 мільйонів тонн. Але теж є очікування, що вони можуть бути ще більшими. Це, до речі, хороший показник, тут сприятлива погода відіграє роль. І, звичайно, треба сказати, що український аграрій, сьогодні українське сільське господарство, воно стає ще більш ефективним, і його ефективність в цілому зростає. І, звичайно, що ми фокусуємося як держава на наданні підтримки. В першу чергу це підтримка грантова, підтримка кредитна для того, щоб забезпечити можливість роботи бізнесу. Тому що я навіть цим ефіром хотіла б скористатися і сказати, що ми надзвичайно вдячні українському аграрію, українському підприємцю, який сьогодні працює в надзвичайно складних умовах і забезпечує надходження в державний бюджет, з якого ми, власне, фінансуємо і виплачуємо зарплати нашим військовим. І саме завдяки роботі українського бізнесу у нас є можливість захищатись і виборювати свою незалежність. Їм за це велика вдячність. Дякуємо і вам. Сподіваємося, що жодні негативні чинники не впливатимуть на процес збирання врожаю, адже справді це безпека і наша, і світу, без перебільшення. Дякуємо за долучення до ефіру. Юлія Сверденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України.